А от більшість шкіл столиці з 1 вересня почне навчання в режимі офлайн. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив заступник голови КМДА Валентин Мандриївський. Він наголосив, що пріоритет для міста – це безпека учнів. У закладах продовжать облаштування укриттів, у деяких з них проводять косметичний ремонт, в інших – капітальний. І також Мандриївський розповів, що незабаром міська влада прозвітує, як школи відчинять двері для дітей, починаючи з осені, а які залишаться порожніми. Як просять, по суті, батьки, того, як ми подивились, наскільки онлайн-освіта є якісною, ми розуміємо, що краще все-таки, щоб діти ходили, вони краще сприймають інформацію, ходили до школи, перебували в класах, вони між собою комунікують, спілкуються і краще отримують кращі знання. А от із дитсадками ситуація складніша. Так чимало закладів у будівельних проєктах не передбачили ані укриттів, ані навіть підвалів. Це стосується як старих будівель радянської доби, так і нових, збудованих у часи незалежності. Ми намагаємось заключити договори з будівлями, які є поруч, які можуть використовуватись як найпростіше укриття, для того, щоб у разі оголошення повітряної тривоги педколектив мав можливість діток перевести в це укриття. Таким чином збільшити кількість працюючих садочків. Ну, а є, безумовно, і садочки, де неможливо нічого зробити, тому, на жаль, вони працювати не будуть. Але ми сподіваємося, що таких садочків буде мінімум.